вибухова пастка призначалася для крадіїв, а скалічила малечу. Подробиці вчорашнього вибуху у Києві, під час якого постраждали четверо дітей від 5 до 11 років, розповіли у Міністерстві внутрішніх справ. Там запевняють, що розтяжку в своєму автомобілі встановив власник Волги, мовляв, аби провчити потенційних злодіїв. Тим часом за життя потерпілих дітей і досі борються лікарі. Ребенок постійно плаче, постійно. Олександра – мама восьмирічної Влади. Щойно вийшла від пораненої доньки. Сталося 3 осколки в динаміці. Вони сказали, поки вона слаба, нічого не робити не будуть. Трьох дівчаток та хлопчика лікує ціла команда лікарів Охматдиту. Залучили і військового хірурга. З прогнозами медики украй обережні. Стан трьох дівчат стабільний, а от у 5-річного Павлика – украй тяжка черепно-мозкова травма. Сьогодні утром був в сознанні, звав маму. У хлопчика осколки в обох очах. Для збереження зору дитини робиться все можливе. Вчора було проведено первинне оперативне втручання на очах у хлопчика, призначена масивна антибактеріальна терапія. Наступний етап оцінки стану очей дитини планується через 2 дні. Дрібні скалки в головному мозку лікарі навіть не намагаються дістати. Це занадто небезпечно. А от кілька видимих осколків, бляшані пластинки по 3-5 міліметрів, передали поліції. Лікарі кажуть, вони схожі на друзки коробки з-під чаю. У поліції версія дещо інша. Попередньо з місця пригоди вилучено декілька фрагментів гранати РГД-5. Але це остаточно скаже вибухотехнічна експертиза, яка призначена. Мати потерпілої Влади і водночас сестра Павлика додає інтриги. Зі слів Влади, за день до вибуху 12-річний хлопчик попереджав своїх менших сусідок про небезпеку. То лі від мопеда якийсь ключ, то лі від велосипеда, і він, цей мальчик, відкрив цю машину. Позавчора? Так, позавчора. А вчора вони вже полізли іменно в саму машину. І вже лазили там. І дівчатки, одної Насті, мальчик сказав, не лазьте, там бомба. Шутка, не шутка, але неізвісно. За добу після вибуху діти на злощасному подвір'ю нам розповідають, в машині бавилися часто, підозрілих предметів до вчора не бачили. Нашли, это, видимо, прошлой ночью подкинули. Вот они достали эту коробочку, он был с ними. Они хотели открывать, он их начал отговаривать, говорит, типа, не, вы делайте это сами, типа, я ничего открывать не буду, и ушел домой. И потом они сами открыли. Злощасна Волга у спального районі Києва стоїть без руху уже кілька років. Даже деревья вокруг у нее уже начали расти. За даними поліції, її власник поїхав із Києва кілька днів тому. Очільник МВС заявляє, водій заклав вибухівку, щоб провчити можливих крадіїв. У поліції кажуть, чоловіка опитують в одному з райвідділків Рівненщини. Звинувачення йому наразі не висували. Дмитро Фордак, Олександр Романюк та Мар'ям Оганесян. Спецкор 2+2.